Вашингтон запропонував об'єднати Палестину та Йорданію. Про це представники Білого Дому заявили у переговорах із урегулювання арабсько-ізраїльського конфлікту. Так повідомили ЗМІ Ізраїлю з посиланням на лідера Палестини. Американська сторона запропонувала відмовитися від ідеї незалежної арабської держави, натомість створити конфедерацію із Йорданії та Палестини зі столицею в Аммані. Палестинський лідер Махмуд Аббас заявив, що готовий погодитися на такий варіант, тільки якщо до конфедерації долучиться Ізраїль. А от Йорданія об'єднання обговорювати відмовилася.